Вітаю, час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події середи від наших журналістів далі у випуску. Статистика зростає. Порівняно з 21 липня за останню добу на Дніпропетровщині більш ніж у два рази зросла кількість нових випадків коронавірусної інфекції. Загалом зареєстрували 36 захворілих. COVID-19 лабораторно підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Павлограда та Петропавлівського району, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Вірогідно, осередком зараження стало весілля в ресторані, яке пройшло з порушенням епідемічних норм. Там зібралося майже 150 гостей, а ще церковне богослужіння. В цілому в регіоні з початку епідемії зафіксували 1260 випадків коронавірусу. Негативна динаміка з захворюваністю спостерігається і по всій Україні, кажуть в МОЗ. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість випадків зареєстрована у місті Київ – 132, Львівській області – 124, Івано-Франківській області – 78, Закарпатській області – 60. Та Харківській області 57. Шановні українці, ви бачите, що кожного дня ми фіксуємо достатньо велику кількість людей, які захворіли на коронавірусну хворобу. Там сьогодні це 829 людей. Основна сесія ЗНО завершилася. Цьогоріч тести складали майже 23 тисячі абітурієнтів Дніпропетровщини. Найпопулярнішими предметами, окрім обов'язкових, стали англійська мова та географія. Загалом на тестування зареєструвалося майже 17 тисяч випускників. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Через карантин ЗНО-2020 зробили добровільним. Тестування проходили лише ті випускники, які запланували вступати до вишів. Українську мову здавали всі абітурієнти. Другим обов'язковим предметом були математика чи історія України. На сьогодні вже відомі результати складання ЗНО з окремих дисциплін. Так, 200 балів з математики отримали 18 абітурієнтів, з фізики – 2. Це випускники Дніпра, Жовтих Вод та Кривого Рогу. Додаткова сесія ЗНО стартує вже 24 липня і триватиме до 10 серпня. Понад 30 табличок на одному будинку. У Дніпрі стартувало пілотне тестування адресних показчиків для багатоповерхівок. Розробили їх місцеві дизайнери. Адресники в єдиному стилі – білий фон, хвиля та додаткова транслітерація. Підготували таблички у різних форматах та розмірах, з номерами під'їздів та квартир. Щоб люди та оперативні машини краще орієнтувалися. Нові таблички роздивлялася і наша Лідія Дмитрашко. У Дніпрі розробили єдину концепцію розміщення адресних табличок на багатоповерхівках. Пілотне тестування показчиків розпочали з 12-під'їзного будинку по вулиці Шолохова, 29. На ньому розмістили понад 30 знаків. Це була ініціатива людей, розповідає голова ОСББ Володимир Єсаулов. В них на районі 100% багатоповерхівок об'єднання співвласників. Кажуть, прагнули, аби показчики були оформлені в єдиній стилістиці та відповідали усім стандартам. Кожен дім має мати своє ім'я і має чітко орієнтувати людей, де, який під'їзд, номера квартир. Це, во-первых, важливо для гостей нашого міста, для гостей наших же собственників жилья, а також для комунальних служб. В основному скорая, пожарні служби, аварійні служби міста. Орієнтуватися легше всього все-таки при наличі цих табличок. Дніпровські дизайнери радо відгукнулись на прохання містян. Кажуть, розробили універсальне навігаційне рішення для багатоквартирних будинків у єдиному стилі з усім містом. Концепція табличок проста і незмінна. Білий фон, хвиля та додаткова транслітерація. Їх підготували у різних форматах та розмірах. Тут різні таблички. Якщо в центрі міста там важливо було просто написати название вулиці і номер дому, то тут, крім того, що на углах повинні бути крупні таблички, ще на входах в арки повинні бути, на під'їздах з указанням домів, квартир і направлення. Загалом на 12-під'їзний будинок прикріпили 33 тимчасові таблички. Вони виготовлені з нетривких матеріалів. Після тестування їх замінять на постійні. Смотрите, це схема розміщення, то, як таблички розміщаються вот на этом одном здании. То есть это адрес 29А, во дворе еще пару домов есть.
мы тоже их учитываем. Вот сейчас мы находимся, повесили на углу вот этого дома 29А. Для спальних районів, розповідають художники, вони розробили таблички, які комфортно читати на відстані до 40 метрів. Думки дніпрян щодо цього експерименту з адресними табличками розділилися. Шрифт став краще і доволі таки добре читається. Ну, звісно, краще предыдущих. Звісно, краще. Ні, ну, хорошо. 29 видно. Я знаю, що здесь Шолохова, поэтому мені понятно. Там, ну, а надпись нет, не видно. Ну, конечно, если ищут с дороги, вы увидите что-то. А раньше можно было увидеть. Кінцева мета цього пілоту з показчиками затвердити єдиний дизайн і технічні характеристики розміщення табличок на багатоповерхівках. Потім цей досвід планують поширити на все місто. Адресні знаки встановлюватиме балансоутримувач будівлі, кажуть у міськраді. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині ремонтують майже 16 кілометрів дороги Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Спершу планували укласти новий асфальт на ділянці у 12,5 кілометрів, але згодом об'єми робіт розширили. На ремонт автошляху з держбюджету виділили 169,5 мільйонів гривень. Ремонтники вже зробили нижній шар асфальту на всій протяжності ділянки. Нині укладають верхній шар і почали наносити розмітку. Далі відсиплють узбіччя та встановлять дорожні знаки. Десь 3-4 тисячі мешканців живуть впродовж цієї дороги і постійно їздять на роботу, до школи. Тут їздить шкільний автобус, тут їздить швидка медична допомога машини. Це є власне дорога, якою мешканці їдуть до районного центру міста Верхньодніпровськ. Тому можливе соціальне значення має саме ця дорога обласної категорії. Науку завершили і поїхали працювати. 29 рятувальників Дніпропетровщини пройшли підвищення кваліфікації на базі навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення ДСНС України в області. Навчання тривало місяць. Слухачі вивчали 8 предметів. Пожежники регіону як повторювали вже наявні професійні знання, так і здобували нові. Зокрема, відпрацьовували навички гасіння пожеж і порятунку людей, застосовуючи нову протипожежну техніку і пожежне спорядження. Особливу увагу ми приділяли до медичній допомозі, оскільки з минулого року у всі професії включений предмет «Домедична допомога», який складає 64 години, з яких 38 годин практичних відпрацювання навиків та вправ, які допоможуть рятувати людей при надзвичайних ситуаціях. Веслувальний сезон у Дніпрі набирає обертів. Серію цьогорічних вирішальних стартів академічних веслувальників відкрив молодіжний чемпіонат України. На водні доріжки Грибного каналу вийшли юнаки і дівчата віком до 23 років. Загалом 200 спортсменів. Протягом 3 днів вони розіграють путівки на молодіжний чемпіонат Європи у Німеччині. Про перипетії змагань більше знає наш В'ячеслав Куліш. На старті Грибного каналу попередній заїзд екіпажів розпашних жіночих четвірок. Першою фінішну лінію двокілометрової дистанції перетнула команда дніпровських спортсменок. 17-річна Кристина Савченко розповідає, вони разом і навчаються, і тренуються. Ми взагалі в одному класі, всі вчетвером, скатуємося. От сіли іменно з дівчинкою одною буквально неділю назад. А так у нас екіпаж скатан, уже четверку ми вже года два скатуємо, безрульну, розпашну. У командному екіпажі головне взаєморозуміння, каже подруга Кристини і колега по розпашній четвірці Марія. Веслування в її житті від самого дитинства, говорить дівчина. Це родинне захоплення. Академічним веслуванням займалися її батьки та брат. Четверки, головне, щоб команда була всім місті, і щоб кожен хотів побіди. Будемо старатися, будемо працювати, і я сподіваюся, що все вийде. Серед чоловіків попередні перегони у важкій боротьбі виграв збірний екіпаж. Один з веслувальників, 20-річний Іван Тищенко із Черкас, задоволений виступом команди, каже, сподівається на успіх у фіналі. Заїзд пройшов отлично, по відчуттям старались, тренувались,
боролись, так как этот заезд был за воду. Основной заезд будет завтра и послезавтра. То есть завтра это будет финальная гонка, где будет разыгрываться первое, шестое место. Ну, в данном случае первое, третье. Судді молодіжного чемпіонату України кажуть, найцікавіше і вирішальне дійство відбудеться заключного дня турніру. Це буде гонка чемпіонів. Буде становитися на старт тільки чемпіони в різних лодках. І по модельним результатам їх будуть відпускати по-разному часу. І хто перший буде на фініші, то есть отпускать. Одиночники первые стартуют через там, 20 секунд, двойки и так далее. Это зависимо от рекордных времен. И кто будет на финише первый, тот самый сильный экипаж среди чемпионов в разных классах судов. И тогда мы будем определять, какой класс вести на чемпионат Европы, а какой, к сожалению, нет. Загалом молодіжний чемпіонат України зібрав 200 веслувальників з 12 міст України. Хто з них потрапить на чемпіонат Європи, вирішить гонка чемпіонів, говорять фахівці. Він відбудеться в середині вересня у німецькому Дуйсбурзі. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаю вам продуктивного дня і до зустрічі в наступному ефірі.